Це моя нова велоформа, яку я отримала від МБО. Всім привіт! Мене звати Юлія, і сьогодні я розкажу вам, в чому катаю цей холодний сезон. У цьому огляді я буду знайомити вас з велоформою від МБО. Я майже весь 2025 рік активно катала в їхній велоформі, і вона мені настільки сподобалась, як сидить, як виглядає, як функціонує, що без сумнівів мені захотілося спробувати і зимові комплекти. Бренд МБО надіслав мені декілька комплектів речей, про які я вам сьогодні детально розкажу і поділюся своїми враженнями. Тому, якщо ви у пошуку велоформи для осені або зими, або просто цікавитесь, як виглядає велоформа від МБО, сподіваюсь, це відео буде для вас корисним. Я розділю цей огляд на дві частини. Спочатку я покажу осінній набір, а потім, як я комбіную ці речі з іншими для зимового катання. Всі речі, які буду показувати, це жіноча лінійка, але такі самі є і в чоловічій, тому якщо вас зацікавить якийсь одяг, на сайті є аналогічні моделі і для чоловіків. Але перш ніж ми перейдемо до деталей, я хотіла зробити акцент на тому, що це саме спортивна велоформа для активного катання, а не для спокійних прогулянок. Це не той одяг, у якому можна поїхати почилити, посидіти на березі річки або попити каву на вулиці. Ні. Якщо ви зупинитеся надовго, то просто замерзнете. Цей одяг працює тоді, коли працюєте ви. У цій велоформі потрібно вийти з дому і відразу активно крутити. І пам'ятайте правило першого холоду, що коли ви виходите з дому, вам має бути трошки прохолодно, і це окей. Ви зігрієтесь в процесі поїздки, і тоді цей баланс дозволить вам комфортно проїхати тренування, бо якщо ви з самого початку дуже тепло одягнетеся, то відразу можете стати мокрим від поту. Якщо ж ви виїхали на спокійну покатушку, то забудьте, що я тільки що казала, і одягайтеся по максимуму тепло. Окей, хочу одразу проговорити свої параметри, щоб вам було легше орієнтуватися по розмірах. Мій зріст 155 см з наступними параметрами. Почну з речі, без якої не обходиться ні один зимовий або осінній гардероб. Це термокофта, це база. Мабуть, це сама універсальна річ в зимовому гардеробі. Я обожнюю термухи і вдягаю їх буквально постійно, під все і під будь-яку вилазку з дому. Тут використана тканина Polartec. Усередині тканини є така сітка структура з квадратиків. Вона і тепло тримає, і дає повітрю проходити всередину, і швидко сохне. Можна кататися, можна просто вдома носити, можна бігати, можна займатися йогою, фітнесом. Дуже універсальна річ, вона відчувається як друга шкіра, і я іноді забуваю, що вона на мені взагалі є. У мене розмір XS, можна було навіть менше взяти, але я боялася, щоб розмір менше не стискав. Термокофта сидить якраз так, щоб її можна було комфортно надягати під інший одяг. Тут акуратно прошиті манжети, рівні шви і нічого ніде не торчить. До речі, колись у мене був не самий якісний термік, і проблема була в тому, що після декількох циклів прання манжети просто розтягувались, і ось ця частина, вона просто провисала. Тут же все акуратно, щільно прошито. До речі, у складі тут є спандекс, властивість якого повертатися у свою початкову форму. Тому тут все окей в цьому плані. Всередині еластичні плоскі шви. Що таке плоскі шви? Це коли всередині немає звичайного об'ємного шивного шва. Щоб було зрозуміліше, для порівняння це шов у звичайній кофті і у спортивній. Плоскі шви не давлять і не натирають, а це важливо, адже такі речі, як термокофти або будь-які інші спортивні речі, щільно прилягають до тіла. Коротше кажучи, це моя улюблена зимова річ, бо вона мега універсальна під все. Далі штани з лямками, або, як їх правильно називають, біпси. На сайті вони йдуть як осінь-зима, але будемо реалістами, і для нашого клімату, там де зима, це морози і мінусові температури, цих штанів не вистачить. Це осінній класичний варіант, десь на плюс 8, плюс 10 градусів. Штани еластичні, нормально тягнуться. Всередині всюди флісове утеплення, хоча ця тканина щільна, але повністю вітер не блокує. І якщо буде сильний зустрічний холодний вітер, то ви його відчуєте. Тому це штани не для морозу, а звичайні осінні утеплені штани для комфортного катання у міжсезоння. Мій розмір штанів XS, по посадці добре сидять під вигини тіла, лямки добре тягнуться і прилягають.
піднімають. На спині вони переходять у легшу січасту тканину, щоб ця зона не парила і волога від спини краще відводилась. Тут памперс з вентиляцією, пошитий з антибактеріальної тканини, розроблений саме під жіночу анатомію. У чоловічих моделях таких штанів відповідно під чоловічу. Він швидко сохне і для мене він комфортний. Що мені особливо подобається у цих штанах, так, це наявність кишень і те, що вони абсолютно не виділяються на загальному чорному фоні штанів. Тому якщо ви ними не користуєтесь і вони вам не потрібні, то їх практично не видно. Але повірте, варто тільки почати ними користуватися і ви зрозумієте, наскільки це зручно. Особливо актуально це зараз, коли ми часто вдягаємо кілька шарів одягу чи якусь вітровку і тягнутися до задніх кишень на джерсі стає незручно, а сюди у бічну кишеню можна швидко закинути телефон чи той самий енергетичний батончик. Пам'ятаю, цієї осені я їхала контрійну гонку і чомусь мені приспічило використати телефон, але сховати його я вже не могла. Мене на ґрунтах так трясло, що я просто не могла попасти в кишеню на джерсі. І реально, тоді кишені на штанах мене спасли. Зараз все більше виробників почали нашивати кишені на штани, і якщо ви шукаєте велоформу, то це буде зустрічатися частіше. І, як на мене, це плюс, бо це додаткова зручність для якихось речей. Давайте подивимось ближче на якість виготовлення. Штани пошиті дуже акуратно, як і на термокофті, тут використані плоскі шви. Нічого ніде не натирає, не тисне і ніякі нитки не стирчать. Та для підвищення видимості та безпеки на задній частині штанів є світловідбиваючі елементи. Тепер перейдемо до верхньої частини і почну з джерсі. Боже, у мене їх так багато. Я їх обожнюю, а тут у мене аж дві однакових моделі, лише різних кольорів. Чорний, бо це практичний колір для осені, в плані погоди, що якщо вона забрудниться, якщо буде якась сильна пляма, з якою пральна машина не справиться, то на чорному кольорі це буде не так помітно, але з точки зору безпеки це... І рожева, бо я просто люблю цей колір і люблю, коли в мене є з чого вибрати. Отже, ось так виглядає комплект. На мені розмір XS, такий самий, як і мої літні джерсі цього ж бренду. Але кофта сидить трошки вільно, не настільки облягає тіло, як літній варіант. Не знаю, можливо, виробник спеціально зробив такий крій, щоб під цю кофту можна було ще підодягнути товстіший базовий шар, і щоб воно не тиснуло і не сковувало рухи. Матеріал тут такий самий, як і на штанах, щільна флісова тканина, вітер вона трохи стримує, але повністю від продування не захищає. Тобто також в пару до штанів, плюс піднестермік, це хороший варіант на плюс 8, плюс 10 градусів. На шиї є невисокий комірець для захисту від вітру, манжети на рукавах еластичні, добре прилягають до руки, щоб не пропускати повітря всередину. І внизу по всій довжині йде еластична резинка з антискользяшною смужкою, яка утримує джерсі на одному місці, щоб вона не підскакувала під час педалювання. Тут 4 кишені, 3 стандартного розміру на задній частині. Вони мають щільну резинку і з одного боку це добре, бо нічого не випаде. А з іншого, то мені, якщо чесно, трошки важко засунути туди руку, щоб щось дістати. І ще одна кишеня на замочку спереду. Спочатку я не зовсім зрозуміла, як я буду її використовувати, адже стандартно всі кишені ззаду, і я все по звичці складаю туди. Але покатавши, я побачила, що в моєму випадку сюди можна швидко закинути рукавички, коли я їх знімаю, щоб потисити в телефоні, або коли мені просто щось потрібно зробити без рукавиць. І мені сподобалось, як вона вшита всередину, не просто як такий кусок кишені, який буде всередині повтатися туди-сюди, як буває в звичайних куртках, а акуратна вставка, яка естетично виглядає, і у мене дуже позитивні враження від таких деталей. Для безпеки тут є велика світловідбиваюча вставка на лівій руці, вночі її добре видно, як вона відблискує, і також логотипи та елементи на передній та задній частині джерсі підсвічуються від світла. Наступна річ – це утеплювач для шиї, або, як часто кажуть, баф. Це та річ, яка зі мною на всіх осінніх покатушках, вона або на шиї, або в кишені на всяк випадок, але точно зі мною. І коли я спробувала саме цю модель від МБО, то всім своїм ось таким попереднім бафом я сказала: бувайте, цей баф, цей утеплювач – це найкращий, який на даний момент у мене був. Так, він дорогий у порівнянні з іншими, але от є щось в ньому таке, що відрізняє його від ось таких звичайних бафів. І повірте, він коштує кожної своєї копієчки. У ньому щільніша ниточка, і вона дуже-дуже приємна, особливо до шкіри обличчя. Так, мої попередні бафи також приємні, але от в цьому є саме таке щось не дуже приємне до шкіри.
Таке щось пом'якшувальне і мені дуже подобається. Хоча він не флісовий і всередині немає начосу, але відчуття на шкірі дуже приємні, наче я глажу котика. Тільки що я глянула склад, і тут 30% вовни мериноса, і, мабуть, саме цей матеріал дає ось це пом'якшування. Також у складі тут є спандекс. Це матеріал, завдяки якому річ дуже добре розтягується і повністю повертається до початкової форми. І це мені дуже подобається у цьому виробі. Він дуже еластичний і при цьому тримає форму. Коли його підіймаєш, він не сповзає назад по обличчю, як це робили мої попередні бафи, які доводилось зачепляти за шолом і натягувати, щоб вони фіксувались в одному місці. Баф від МБО я просто виставила на потрібний мені рівень, і він залишається в цьому положенні, щільно прилягаючи до шиї та обличчя. Зазвичай я складаю утеплювач у 2 рази, при цьому він не збирається в складки, і мені подобається, що він так акуратніше виглядає. Ця річ мені дуже зайшла, і я задоволена, наскільки з нею комфортне катання. Далі, в залежності від погоди, я беру з собою вітровку або жилетку. Якщо мені потрібно додаткове утеплення без сильного вітру або дощу, я обираю жилетку. Її можна накинути одразу при виході з дому або скласти в кишеню. Вона облягаюча, не парусить і на мені розмір XS. Передня частина, яка приймає на себе весь вітер, має 3-шарову конструкцію. Водовідштовхувальне покриття, вітрозахисну мембрану і флісовий утеплювач всередині. Вона повністю непродувна і захищає груди від холоду. А ось задня частина на спинці зроблена з більш легкого, дихаючого матеріалу, схожого на той, що ми бачили на штанах і джерсі. Вона продувається, щоб відводити вологу і не дати тілу спітніти і стати мокрим. Тут подвійна застібка, можна розстібати і зверху, і знизу. Я зазвичай одягаю жилетку вдома, а вже на вулиці, коли зігріваюся, просто розстібаю її знизу. Так легко на ходу можна регулювати, скільки повітря запустити всередину для охолодження тіла, і потім при потребі однією рукою застібнути. На ній також є 3 кишені, і одна з них має ще додаткову кишеньку на застібці. Мені дуже подобається ця опція з додатковою кишенькою. Я кладу туди готівку або ще якісь дрібні речі, які можуть випасти, коли я буду щось діставати із основної кишені. Кишені на жилетках – це просто топ, тому що не потрібно лізти під жилетку до кишень джерсі, а можна відразу сюди покласти всі потрібні речі. На ній є високий комірець, який закриває майже всю шию. Внизу резинка з антискользяшною смужкою, щоб жилетка не задиралась, і декілька світловідбиваючих елементів на задній частині. Звичайно, хотілося б, щоб вони були трошки більшого розміру, адже жилетка чорного кольору, і зайвим це точно ніколи не буде. Але якщо на вулиці сильний вітер або дощ, тоді вже я обираю вітровку, бо жилетка не захищає руки. Вона компактніша за жилетку, адже тут немає флісового утеплення. Її швиденько можна скрутити і скласти в задню кишеню джерсі. Вона займає небагато місця, навіть влітку, коли по прогнозу передають дощ, я беру її з собою, хоча це і вітровка, але функції утримання легенького дощу вона також виконує. Тому це також універсальна річ, яка не буває зайвою у гардеробі. На мені розмір XXS. Я брала спеціально ще менший розмір, ніж зазвичай, тому що знаю, що дощовики та вітровки зазвичай роблять трохи більшими, щоб їх можна було надіти на кофти. А я ж люблю, коли річ сидить впритул, тому якщо ви плануєте брати собі вітровку, то краще брати свого реального розміру по розмірній сітці. Тут також подвійна застібка, можна розстібнути з 2 сторін. На манжетах щільна резинка для прилягання до руки. Така ж сама резинка, тільки з антискользяшною вставкою, йде по всій нижній частині, щоб вітер точно не задував всередину. На шиї є невеликий комірець, всередині він обшитий м'якою тканиною для додаткового комфорту і тепла. І окремий плюс – це яскравий жовтий колір. Нарешті не щось чорне. Якщо підсумувати, то і жилетка, і вітровка – це must-have для осінніх покатушок. Просто вже в залежності від погоди я обираю, що саме взяти з собою. Потрібно тепло – беру жилетку. Якщо вітер або дощ – вітровку. Обидві речі мають можливість регулювання на ходу, і це доволі зручно. А далі я завжди дивлюся по відчуттях і температурі, і додатково можу брати з собою рукавички, надягати бахіли або пов'язку на голову. Загалом рукавички я починаю використовувати десь від плюс 12 градусів і нижче, але більш легкі моделі, ці рукавички від МБО,
Вони плотніші, виробник їх рекомендує від плюс 10 до 0 градусів. Вони вітрозахисні і зверху є водовідштовхувальне покриття, тож якщо накрапає дощ або мокрий сніг, руки залишаються сухі. Всередині рукавичок тримає тепло, приємно до шкіри, м'яка підкладка з вовни. Манжети високі та еластичні, добре облягають зап'ястя і стикуються з курткою або джерсі. На долонях є силіконові вставки для кращого щеплення з кермом і на кінчиках пальців матеріал, який дозволяє користуватися смартфоном. І для безпеки зверху на рукавичках є світловідбиваючий елемент. По моїм відчуттям, 0 градусів – це вже крайній край цих рукавичок. Я каталась в них десь в плюс 1-2 градуси. І спочатку, коли я вийшла з дому, все було окей, але з часом, десь через 1,5 години, у мене почали мерзнути кінчики пальців, тож холод десь поступово все-таки проходив. І якщо зняти рукавичку і рука охолоне, то засунувши її назад, там тепліше не стане, вона не буде вас зігрівати. Вона вас гріє, поки рука там, і ви її не висовуєте, і рукавичка не охолоджується. Так що, коли ви знімаєте рукавичку, намагайтеся кудись сховати її в тепле місце, щоб туди не попав холод. Щоб коли ви її одягнули, навіть вже охолодженою рукою, щоб там зберігалось хоч якесь мінімальне тепло. Мій висновок такий. До плюс 5 градусів вони окей, взагалі без проблем. Нижче треба вже бути готовою до того, що або прийдеться прям дуже активно крутити, щоб організм дуже добре зігрівався, або бути готовою до того, що з часом кінчики пальців починають мерзнути. Знову ж, це дуже індивідуально. До речі, я помітила, що чим старше я стаю, тим більше взимку з кожним роком мені стає холодно. Я не знаю, що з цим організмом. Я просто стаю бабкою. От. До речі, в мене сьогодні день народження, а мене ніхто не привітав. Тому сьогодні я стала ще старше, а це значить, що з кожним роком я знову буду мерзнути. В цілому я б сказала, що ці рукавички більше осінні, але якщо говорити про зиму, про катання в мороз, то я б додала сюди щось типу непродувних накладок на пальці, типу такі краби, або хотіла бачити більше утеплення всередині, а краще 2 в 1. Далі це утеплення голови, щоб захистити лоб і вуха від холоду. Я використовую пов'язку. Для мене це самий зручний варіант. Вона має спеціальний вигнутий дизайн. По боках вона подовжена, щоб повністю облягати і закривати вуха від вітру та холоду. Ззаду на ній є спеціальний отвір для волосся. Я люблю кататися з хвостиком, і сюди можна його протягнути, щоб далі вивести через шолом. Особисто для мене це дуже класна деталь, і приємно, що тут вона є. Вона не товста і не тонка, якраз така, щоб можна було одягнути під свій шолом. Еластична, гарно тягнеться, зроблена із вовни і добре тримає тепло. І бахіли. Я починаю вдягати їх, як і пов'язку, десь від плюс 8 градусів і нижче. Бахіли зроблені з неопрену, вони не продуваються і є водовідштовхувальними. Одягати та знімати їх легко завдяки блискавці на задній частині. Розмір моїх бахіл М. Вони легко натягуються і добре сидять по веловзуттю. На передній частині є потовщена вставка, щоб при ходьбі чи встьобуванні у педалі передок не стирався. На бахілах є 2 світловідбиваючі елементи, один збоку і другий ззаду. До речі, ось цей елемент дуже помітний при світлі фар автомобіля під час крутіння педалей. Тому, якщо ви хочете зробити себе більш помітним на дорозі, то одягайте світловідбивайки саме на ноги, бо вони крутяться. І вони дуже помітні під час руху, особливо в потоці машин. І якщо ви катаєте зимою в бахілах і вам все одно холодно, то перше, що потрібно зробити, це, звісно, перейти на зимові шкарпетки. Також на підошві потрібно заклеїти всі отвори, через які може заходити холодне повітря. І на зиму я заміню устілки на такі, що без вентиляційних отворів. Якщо ви знаєте ще якісь лайфхаки, як утеплити ноги і також пальці рук, бо це те, що дуже швидко починає мерзнути, буквально саме перше. Пишіть лайфхаки в коментарі. Я думаю, нам всім, хто буде дивитися це відео, хто цікавиться зимовим осіннім катанням, буде цікаво почитати.
І я буду переходити до зимового катання, коли температура падає до плюс 5-0 градусів. І маленький момент. Якщо вас щось зацікавить із одягу на сайті, у мене є промокод на знижку Юлія25, він дає мінус 25%, а це насправді дуже хороша сума знижки. Я його залишу в описі. Раптом колись згадаєте, відкриєте це відео ще раз, і він буде якраз тут. Окей, насправді у мене в зимовому гардеробі майже нічого не змінюється, я лише додаю курточку і замінюю штани. І от люди, ці штани – це скарб, це золото, це річ, яку я довго шукала. Взагалі у мене багато осінньо-зимових штанів, які мені присилали по співпраці, і я майже не купую велосипедний одяг, але такі штани я шукала, щоб хоч десь купити, і коли я їх побачила на сайті у МБО, я сказала, що вони мені потрібні. Неважливо, по співпраці або ні, вони у мене будуть, і це просто знахідка. Я нарешті знайшла штани, у яких передня частина з вітронепродувним і водовідштовхуючим шаром. Всі штани, які в мене були до цього або є зараз, вони флісові, просто флісові, такі, як я показувала в осінній частині. Вони теплі, але в якійсь мірі вони все одно продуваються і промокають. А тут майже все зроблено, щоб бути ідеальними зимовими штанами. На передній частині зроблено цей самий вітрозахисний та водовідштовхуючий шар, який витримає дощик або сніг. І головне – вітер. Бо сильний і холодний вітер може бути гірше, ніж потрапляння води на ноги. Цей матеріал тягнеться. Не сильно, але тягнеться рівно настільки, щоб в ньому можна було нормально педалювати і він не сковував рухи. І що для мене головне, так це те, що нижня частина живота захищена від вітру. Бо якщо ноги працюють і туди не так холодно, то ця частина нерухома і приймає на себе весь вітровий удар. Всередині штани повністю з флісовим утепленням. На задній частині матеріал вже більш дихаючий, як у штанів, про які я раніше казала, якраз щоб відводити зайве тепло. І давайте покажу різницю, як тканини поводяться під потраплянням води. Матеріал спереду просто відштовхує воду і не дає поглинутися всередину. І заради цікавості я підклала зсередини серветку, і вона абсолютно суха. А задня частина з матеріалу простіше. Спочатку також здається, що відштовхує воду, але згодом починає намокати. Температура рекомендована виробником від плюс 10 до 0 градусів. І воно таке є. Якщо нижче, треба щось підодягати під низ або навпаки щось одягати наверх. На ногах є застібка для зручності одягання. Манжети щільно прилягають до ноги, тому без застібки їх просто важче натягувати. А так, розстібнула і швидко наділа. Памперси на велоформі МБО комфортні. Це я з упевненістю можу сказати після гонки «Київська велосотка», де без зупинки потрібно було крутити 100 км в сідлі. І ніяких натирань чи дискомфорту у мене не було. Щоб показати, я принесла літні велошорти. Як бачите, в залежності від колекції змінюється памперс. І, як я вже до цього казала, особливої різниці я між ними не відчула. Хіба що на дотик. Ось ці памперси м'якіші, а так я не відчуваю різниці. І, звісно, не забуваємо, що ключову роль у цьому всьому, наскільки комфортно вашій жопці, відіграє правильно підібране сідло. І який би не був класний памперс, сідло – це ваше все. Хоч він буде м'який, широкий, вузький, отакенний, як є отакі накладки на сідло. Якщо у вас сідло не підходить під ваш таз, навряд чи вас спасе памперс. Тому пробуйте сідла, але про хороший памперс, який відводить вологу і не завонюється, також не забуваємо. У штанів еластичні лямки, які переходять у спинку. Тут є невеличке утеплення, дуже схоже, як у термокофті, але більш дихаюче. Все прилягає і сидить по контурах тіла. Але про те, що я завжди кажу і прошу виробників, коли вони мене просять дати відгук про їх товар, то будь ласочка, робіть лямки, які можна відстягнути. Просто прошу від всіх жінок цього світу, хто катає у біпсах, щоб лямки у штанах можна було відстібнути, бо це реально було б зручно і економило б дуже багато часу і сил для швидкого походу у туалет. Навіть вдома, поки зберешся на зимову велопокатушку, перед виходом обов'язково приспічить. І окей вдома. А на вулиці? Що робити на вулиці, коли потрібно знімати просто кучу шарів одягу, щоб сходити в туалет? Я не знаю, наскільки це складно у технічному плані, в плані пошиття, але у мене вже є
2 пари літніх велошортів, у яких відстьобуються лямки. І реально, це така важлива деталь для жінок. І хочеться бачити все більше виробників, які впроваджують відстібання лямок у штани. До речі, після того, як мені приїхали ці штани, і чоловік їх побачив, то через день він замовив собі такі самі. І ось ми вже двоє катаємо у велоформі від МБО. А ще чоловік замовив собі таку курточку, яку я собі завжди хотіла, але жіночої моделі немає. Зараз я вам покажу її також. Дивіться, яка вона офігенна. Типу як casual куртка для повсякденного життя, яке носять. Але велосипедна. Я собі дуже хотіла таку куртку з пухом, але жіночих моделей немає. І навіть якби я собі замовила чоловічу у найменшому розмірі, вона б все одно була на мене велика. Але така куртка – це була моя мрія. Вона дуже гарно виглядає. І чоловіку по якості вона дуже сподобалась. Також не продуває і зігріває. Дуже гарна курточка, але не моя. І у нас таке часто, що коли мені щось присилають по колаборації і ми бачимо класні і хороші речі, то замовляємо чоловіку такі ж самі. Так що реклама і відгуки працюють навіть не виходячи з дому. Що ж, я можу довго розповідати про ці штани і як вони мені сподобались, але просто раджу на цьому не економити, бо, наприклад, зверху з собою на покатушку можна взяти вітровку або дощовик і не хвилюватися, що ти замерзнеш або промокнеш. Чого не можна зробити з одягом для нижньої частини? Або я не знаю, що такого можна взяти з собою на покатушку, що в процесі можна одягти на ноги, якщо стало холодно. Що я ще хотіла сказати щодо штанів, то це те, що я просто показала варіанти, бо мені їх прислали і вони у мене є. Але якщо б мені довелося обирати саме одні штани для холодного катання, я побрала більш теплий варіант. По суті, основна відмінність штанів, які я сьогодні показала у відео, це водовідштовхувальний та вітрозахисний матеріал на передній частині. Все інше дуже схоже, і саме цей матеріал робить їх більш універсальними на ширший діапазон температур. Це особисто моя думка, але, звісно, все залежить від умов катання, бо не всі катають аж прямо до морозів. Про штани все, що хотіла, я сказала, і переходжу до курточки. Вона дуже якісно зроблена і підходить на температуру якраз плюс 5, мінус 3 градуси. Дивлячись, звісно, що саме під неї підодягнути. Якщо я її використовую близько плюс 5 градусів, то одягаю під неї лише термокофту. Якщо температура ближче до нуля або йде в мінус, я одягаю під неї 3 шари. Термокофту, джерсі і зверху куртку. У мене курточка розміру XS, але так як це саме куртка, тут є запас по посадці. І щоб під низ можна було одягнути більш щільніші та тепліші речі, і при цьому вона не сковувала рухи. Передня частина, включаючи рукава, зроблена з тришарової тканини. Ззовні водовідштовхувальна та вітрозахисна мембрана, тому холодне повітря не проходить і курточка витримує легкий дощ. І третій шар всередині – це утеплення, але воно не однакове по всій куртці. Там, де потрібно більше тепла, утеплення щільніше, а там, де тіло швидше перегрівається, матеріал більш дихаючий. Це відноситься до спини та задньої частини рукавів. Тут матеріал тонкіше, щоб добре відводилась волога. Комірець високий, аж під саму шию, приємний, не тисне і шия добре закрита від вітру. По низу куртки йде еластична резинка з антискользяшною смужкою, застібка з подвійним відкриванням зверху і знизу, плюс тут є вітрозахисна планка, яка не дає повітрю задувати всередину через застібку. Ззаду у нас 3 класичні кишені і плюс 1 на застібці. Також тут є світловідбиваюча смужка. Загалом курточка виглядає дуже акуратно, з хорошими матеріалами, з хорошим кроєм, функціональна та комфортна для холодної погоди. Привіт, підписники! Ви мене знаєте, я Степан. Усе інше без змін. Термокофта, рукавички, пов'язка на голову, бахіли. Нічого додатково я не міняю, а просто комбіную ці речі з більш теплим одягом. Ну що, ось такі в мене вийшли комплекти на холодну погоду від MBO. Як вам? Підсумовуючи, хочу сказати, що MBO – це середній ціновий сегмент і така золота середина, де ти отримуєш класний дизайн, функціонал і чудову якість за хорошу вартість. Звичайно, можна знайти і дешевші варіанти, і так само є дорогі преміальні бренди. Але, як на мене, MBO – це хороший варіант для тих, хто готовий вкластися трохи більше у свій комфорт і більш-менш залишатися в адекватному бюджеті. І питання до тих, хто додивився відео до цього моменту, питання до моїх глядачів та підписників.
Взимку ви катаєте у велосипедному одязі чи використовуєте звичайний повсякденний одяг? Тому що коли зараз я катаюся по місту, то більшість людей катає у звичайному одязі. І ось що ще мені цікаво, це яка для вас межа температури, от коли вам вже просто некомфортно і не хочеться їздити на велосипеді. От це дуже цікаво. Для мене ось зараз це межа -3, мабуть. Раніше, в часи ковіду, коли мені треба було їхати на роботу, коли в транспорті не можна було їздити, я їздила і в -20. Це просто, я от зараз про це вспоминаю, я дивлюсь відео, дивлюсь фото. Я не знаю, як я це витримала. Я розумію, що я тоді була молода ще, мені ще не було тоді так холодно, а зараз я з дому до машини не хочу вийти в -20. Я на велосипеді їздила, я досі, я не знаю. Що мною тоді керувало? Гроші, звісно, гроші, робота. Окей, це вже буде просто переходити в розмовне відео, тому тут я зосереджуюсь лише на велоформі, на зимовій велоформі від МБО. Якщо ви хочете якихось таких більш розмовних відео на велосипедну тематику, також мене ще просили колись зняти відео про мийку велосипеда, відео про співпрацю з велосипедними брендами, про якісь велопокупки, якісь товари, які я використовую, чи аксесуари. В принципі, це в мене в планах. І якщо вам також цікаво, щоб я про щось розповіла, зняла відео на якусь. І тут у мене виключився мікрофон, тому пишіть свої теми в коментарі. Я вам дякую за перегляд, підтримайте моє відео лайком і бажаю вам щасливого Нового року!